Схід і Захід разом. Саме про це 97 років тому вперше заговорили на державному рівні. Річка Збруч тоді, у 1919 році, була кордоном, який ділив сучасну Україну на дві половини. Тепер, на щастя, цього кордону немає. Громади Волочиського та Підволочиського району вже більше 20 років святкують традиційно, об'єднавшись в одне ціле, тим самим символізуючи нашу єдність та неподільність. Сьогодні ми знаходимося на історичному місці, де протікає річка Збруч, яка багато років розділяла наші землі. Ми вже багато-багато років відзначаємо День єдності українського народу. Напевно, це не просто символічне дійство. Сьогодні це спроба десь продемонструвати, що би не хотів наш ворог, що би не хотів Путін і його агентура, ми все рівно єдині. Ця дата навіки закарбувалася як одна із найвизначніших та найвагоміших подій, які посприяли державотворенню нашої сучасної України. На державному рівні День Соборності почали відзначати з 1999 року. Традиційно цього дня люди утворювали живий ланцюг і тим самим демонструючи, що Україна неподільна, самостійна та демократична держава. Тільки спільними зусиллями, великою та важкою працею можна здобути державу із сильною економікою, зазначив народний депутат України Сергій Лабазюк. День Злуки – це символічна дата на тоді, на сьогодні це така дата, яка показує, що ми єдина нація, єдина Україна, єдині люди, які мріють про гарну державу, в якій буде комфортно жити нашим дітям, нашим батькам, нам. Отож, я переконаний, що саме в ці дні, 22 січня, ми повинні зрозуміти і показати всьому світу, що ми є єдина нація, ми невдовзі, я переконаний, об'єднаємо Схід і Захід, ми будемо будувати таку країну, в якій нам буде приємно жити, це буде цвітуча держава, це однозначно буде мирна країна, де не буде більше війни. Для кожного цей день цінний та вагомий по-своєму, але всі без винятку кажуть одне. Ту єдність, яку наш народ здобув майже століття тому, потрібно пронести через усі негаразди, які зараз є в нашій державі. Приємно, що Захід і Схід об'єднався, і приємно, що українці нарешті разом. І, можливо, дуже багато було такого трагічного в нас, для того, щоб те об'єднання відбулося. І хочеться, щоб воно було не тільки формальним, а щоб воно було справжнім. І, якщо чесно, я дуже тішуся. У мене тато з Західної, мама Східної. Вони колись злучилися, і в цьому злученні получилась я. Я надію, що так само наша Україна буде злучена, буде, як то кажеться, завжди єдина, завжди суцільна, і ми ніколи не будемо мати, хто де Захід, де Схід. Відзначення Дня Соборності, окрім воз'єднання жителів двох областей, супроводжувалося і святковим молебенем за мир на нашій землі. Адже без віри важко планувати світле майбутнє нашої держави, а воно в нас обов'язково буде. З нагоди свята двох працівників різних за галузями, але таких важливих для нашої країни професій нагородили званням заслуженого працівника України.